Тут сирні палички, тут печиво, пряники, ще печиво, горішки. Смаколики, напої – це далеко не все, чим веселили гостей на благодійному ярмарку в Ужгороді. Кожен охочий міг взяти участь у виготовленні смачних пряників, квітів, технікою, декупаж. Ми робимо тюльпанчики з ниточки із гофрованого паперу, саме легке, просте, що можна для діток. Можна зробити розкритіший. Трошки подаруночок поставити. Кілька хвилин тюльпанчик готовий. А ще сплести собі гарний браслет. Беремо стрічки, так, і просуваємо одну стрічку в іншу. Ну покажи, давай, просувай. Показуй, як ми будемо просувати. Жовтенько у фіолетову. Так, добре, молодець. Гості заходу мали нагоду взяти участь у цікавих конкурсах, придбати хендмейд вироби закарпатських майстрів, а ще взяти участь у безпрограшній лотереї. Кручу. Так. Співчуття – головний закон існування людини. Коли йде мова про благодійність, про те, щоб комусь допомогти, треба будь-які способи, які можуть бути актуальні. А це добра справа і для тих людей, які роблять це все, які цим займаються, і для тієї дитини, для сім'ї дитини, і для тих, хто це купує. Волонтери організували захід не просто так. Свої зусилля спрямували заради порятунку життя, а саме на підтримку 12-річного Єгора Сипавки, який бореться із важкою формою онкологічного захворювання – саркомою Юінга. Єгор наразі на лікуванні у столиці, завершив третій курс хіміотерапії. Однак йому потрібно лікування за кордоном. Попередньо за його лікування береться іспанська клініка «Сан-Жуан-де-Д'ю» Барселона, що в Іспанії. Попередню суму лікування лікарі назвали 185 тисяч. Сума, можливо, коригуватиметься в залежності від виставленого уже ними діагнозу. Батько хлопчика загинув у 2017 році. Захищаючи Україну на Сході, мама виховує сина сама і дуже потребує допомоги. Рідні хлопчика розказують, Єгор напрочуд добрий, терпеливий і заслуговує на життя. Першу операцію на серце він переніс в перші сутки свого життя. Він дуже позитивна дитина. І от перед другою хімією він мені, тітці свої, да? Він мені дзвонить і каже: «Цитка, ти не бійся, хімка – це не больно. Головне, щоб стоматит не почався, це больно». Розумієте, він заспокоює 12-річний мене, 48-річну, що ти не бойся, все добре, мені не больно. От майже це вся характеристика цієї дитини. Ярмарок тривав 2 дні, а той, хто не зміг відвідати благодійний захід та перейнявся історією сім'ї, має нагоду переказати кошти за реквізитами, які ви бачите на екрані.